У Дніпропетровську багато будівель, які або не добудовані, або стан у них давно аварійний. Загалом у нашому місті таких близько 80. Деякі з них у приватному володінні, решта на балансі міської ради. Недобудівлі з роками не менше, а разом із ними небезпечних для життя і здоров'я людини місцин. Недобудовані та аварійні будівлі приваблюють вічай духів, які з різних причин і з різними бажаннями проникають на територію недобудів. Але для життя та здоров'я людей без екстремальних намірів це теж загроза. За 2015 рік зареєстрували вісім надзвичайних випадків на таких об'єктах. Оставленные здания представляют опасность, поскольку э, собирается уголовный элемент, бездомные дети для детей это площадки для забав, в результате чего э, происходит травмирование, э, увечья и гибель людей. Поэтому, конечно же, они являются опасными для города. В 2016 году таких Фактів не зареєстровано, слава Богу. Саме для того, щоб небезпечних будівель не ставало більше, у конфедерації будівників України виникла ідея створити реєстр сумлінних забудовників на противагу кадастру недобросовісних забудовників. Саму ідею запозичили у європейських колег. Кадастр надіжних застрой для государства дає возможность провести кваліфікацію перед тендером, а це по закону серед фірм і увідіть, що якщо вони не. В кадастрі, то причину могли ще не подати, але вже ним буде внимання особи. Ті, хто пройшли кадастр, держава вже може как бы, ну, розраховувати на те, що ці фірми що обіцяли. Попри те, що в аварійних будівлях трапляються нещасні випадки, законних підстав для претензій до власників цих об'єктів формально зараз немає. Тож захищає людей від цеглини на голову тільки особиста обережність. Кирило Бережний Володимир Позняк новини 9 каналу.